магазини уживаного одягу, тобто секонд-хенди, вже багато років користуються популярністю у покупців. Дехто обирає їх за доступні ціни, а дехто за асортимент, який оновлюється щотижня. У Вінниці взагалі працює багато мереж секонд-хендів, і ми перевірили декілька з них, аби дізнатись, де ж дешевше і комфортніше буде придбати одяг на осінь. Десь на 260 гривень вийде, але вона важка, в синтафоні. Не порушувати дистанцію та поважати людей, які чекають. Я вже в новому. 20? Я не думаю, що 20. Дайте я вам зразу скажу. Тут.